22-й всеукраїнський юнацький турнір з греко-римської боротьби пам'яті Василя Дем'яного нещодавно відбувся у Тернополі. Для участі у цьому заході зібралися спортсмени з усіх куточків України. Продовж 2 днів вони боролися у 23 вагових категоріях. Мукачівці також відвідали цей турнір і взяли не тільки участь у цьому змаганні, а й призові місця. Змагання в Тернополі, ми туди їздимо щорічно, кожен рік. В грудні вони проводять змагання пам'яті Дем'яного. І ми стараємось по можливості завжди туди їздити. В цьому році ми поїхали командою 17 спортсменів. Хлопці молодці, трудяться, займаються. Головне, живуть спортом, стараються якось всебічно розвиватися. Вихованці розповідають, що тренування вже стали частиною їхнього життя. Спочатку було складно, а потім вже привик і було добре. Не дуже тяжко, займаюся 6 років і нема труднощів ніяких. Коли нові прийоми роблю, куди отрубати і потім спати хлопу. Спочатку було складно, коли вже втягнешся, то не дуже. До змагань підготовився, де тяжко, труді. Працював над помилками. Ще одним можливим фактором для перемоги, окрім важких та наполегливих тренувань, є підтримка тренера, яка вселяє віру у свої сили кожного учасника. Переживання стосовно бою були невеликі, діляться учасники турніру, але віра у перемогу сильніша. Переживав, але думав, тренери підтримували, допомагали друзям, підтримували також, та і виходило, що виграли. Організація цього заходу була на найвищому рівні. Організувати було неважко. Нас запрошували, завчасно запрошували. Ми, відповідно, завчасно готувалися до цих змагань. За результатами турніру Мукачево отримало 7 призерів, які в майбутньому надалі прославлятимуть наше місто.